ласка, Галасюк Віктор, голова Комітету з питань промислової політики. Дякую. Шановна пані Ірина, шановні колеги. Комітет пропонує наступного сесійного тижня провести День промислового розвитку у Верховній Раді. І є пропозиція розглянути наступні пріоритетні законопроекти. Пакет законопроєктів про індустріальні парки на друге читання 2554АД, 2555АД. Ми будемо просити в цьому підтримку профільного комітету з питань податкової політики. Готовий до розгляду, одноголосно підтриманий комітетом для прийняття в першому читанні, законопроект 6671 – нова модель приєднання до інженерних мереж, який, по суті, ліквідує корупцію, бюрократію і надмірне навантаження на інвесторів при будь-якому промисловому будівництві. Надзвичайно важливий для розвитку української промисловості і залучення інвестицій законопроект. Наступний – законопроект 4591, який підготовлений до розгляду у другому читанні, про установу бізнес-омбудсмена для того, щоб на рівні закону передбачити важелі механізми захисту малого і середнього бізнесу. Законопроект розроблявся спільно з групою Світового банку, з кращими світовими експертами, готовий до прийняття в другому читанні. Крім того, цього тижня буде внесено, я думаю, що комітет встигне розглянути дуже важливий проект закону «Купуй українське, плати українцям», зміни до формули держзакупівель, для того, щоб використання українських ресурсів, праці, матеріалів, компонентів враховувалися в формулі ціни, щоб не повторювалися такі прикри і абсолютно нелогічні випадки, як, наприклад, закупівля Києвом вагонів польського виробництва, тоді, коли в Україні є три виробники, принаймні, у Львові, у Дніпрі, у Запоріжжі. Причому тендер в 2 мільярди гривень віддали полякам, тому що вони запропонували на 1000 гривень дешевше. Це нонсенс. Для того, щоб подібні випадки ніколи не повторювалися, готується і зараз носиться системний закон. 30 секунд, будь ласка. Пропозиція на цей тиждень, вона гаряча і невідкладна. Ви знаєте, що вже і президент України звернув особливу увагу на питання збереження українського лісу і поставив завдання подолання тіньового ринку деревини. Для вирішення цього завдання в Верховній Раді вже зареєстрований законопроект 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка, щоб український ліс залишався в країні згідно мораторію. Дякую.